Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює Анастасія Чичко. О 14-й годині в Тернополі відкриють навчальний центр з екстреної медичної допомоги. Його створили в Тернопільському національному медичному університеті. Там навчатимуть студентів-парамедиків. Про це повідомила прес-секретарка медичного університету Яніна Чайківська. За її словами, тепер студенти практично зможуть відпрацьовувати прибуття на місце виклику, доставку пацієнта до приймального відділення і роботу у відділенні невідкладної допомоги. На відкритті центру студенти покажуть симуляцію аварії і роботу парамедиків на місці події. Як це буде? Дивіться о 17-й годині. Сутенеркою трьох жінок, які займалися проституцією, затримали поліцейські у Тернополі, повідомив начальник відділу боротьби зі злочинами, пов'язаними із торгівлею людьми Олександр Буняк. За його словами, правоохоронці почали розслідування у березні цього року, коли побачили оголошення в інтернеті. Я пропоную хороший заробіток у Тернополі для молодих дівчат у місяць близько 20 тисяч гривень. Працівниками поліції встановлено, що жителька Запорізької області 91-го року народження на території міста Тернополя розміщала оголошення в інтернеті про надання сексуальних послуг. Нами встановлено 5 місць, де надавали сексуальні послуги. Значить, вказана сутенерша в інтернеті розміщала оголошення про набір дівчат, які мали надавати сексуальні послуги. В ході проведення заходів нами встановлено 3 особи, які безпосередньо надавали сексуальні послуги за грошову винагороду. За словами Олександра Буняка, сутенерка зізналася, її інкримінують частину 2 статті 303 Кримінального кодексу України. Сутенерство або втягнення особи в заняття проституцією. За це передбачено ув'язнення на термін від 4 до 7 років. На жінок, які займалися проституцією, склали адміністративні протоколи. Сьогодні о 14:15 у Тернопільському міськрайонному суді відбудеться слухання справи про вбивство 20-річного тернополянина Віталія Гнатишина. Під час сьогоднішнього судового засідання мають допитати одного із обвинувачених у вбивстві – Сергія Терендеха. Про це нам повідомила мати вбитого Галини Гнатишин. За її словами, Сергій Терендех впродовж місяця ознайомлювався із матеріалами справи, через це і перенесли попереднє судове засідання. Нагадаю, Віталія Гнатишина побили торік в ніч на 30 червня біля нічного клубу «Алюр» в Тернополі. Поліція затримала 2 підозрюваних у скоєнні злочину – 24-річного Сергія Терендеха і 25-річного Володимира Біляшевича. Сергію Терендеху інкримінують 2 статті Кримінального кодексу України – це хуліганство, скоєне групою осіб, та умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть. Володимиру Біляшевичу інкримінують 3 статті – це погроза вбивством, хуліганство із застосуванням вогнепальної зброї і носіння вогнепальної зброї без передбаченого законодавством дозволу. Володимир Біляшевич наразі перебуває під домашнім арештом. Сергій Терендех знаходиться у Чортківському слідчому ізоляторі. Від сьогодні у Тернополі до Дня Збройних сил України стартує тиждень військового кіно, розповів представник Державної служби з питань ветеранів та учасників АТО Микола Казюк. За його словами, у Палаці кіно безкоштовно показуватимуть документальні фільми про війну. Це стрічки «Висота 307,5», «Перехрестя Бало», «Одесити на Донбасі», «На Схід», «Вибір», «Заміновані вірністю» і «Луганський форпост». Сьогодні, 29 числа, буде показ фільму «Висота 307,5». Хочу звернути на нього окрему увагу, тому що це фільм про Дебальцевський котел, і в ньому є кадри про проходження військової служби та смерть 3 хлопців з Тернопільщини. Тому я впевнений, що будуть батьки, якщо вдасться їх привезти. Я запрошую всіх, як мінімум, подивитись, що відбувалося насправді в Дебальцевському котлі, і, по-друге, віддати шану цим батькам, в яких сталося таке велике горе. Наступні фільми будуть... Це буде «Дорога на схід», «Луганський форпост», «Перехрестя Балу» та інші. Вони всі є документальними, вони всі про війну на сході нашої держави, про різні ситуації, які відбувалися, різні періоди часу, в яких брали участь дуже багато хлопців з Тернопільщини, з різних військових частин. Я запрошую всіх, як молодих, так і старших, прийти на перегляди цих фільмів, тому що у нас дуже велика проблема зараз з тим, що багато людей вже втомилися від війни, і в основному це люди, які не мають жодного враження про війну, тому обов'язково їм треба прийти подивитися. Показуватимуть військове кіно щодня о 16-й годині до 6 грудня.
Акція «Повір у себе. Прекрасне в твоїх руках» сьогодні розпочнеться о 15:30 в Тернопільському обласному театрі актора і ляльки. Це захід для сімей, які виховують дітей, в тому числі дітей з інвалідністю. Під час акції відбудуться майстер-класи, ігри з аніматором, виставка творчих робіт, фотовиставка і лялькова вистава «Сестриця Оленка і братик Івасик». Організовують захід працівники управління у справах сім'ї, молодіжної політики і спорту Тернопільської міськради і Тернопільського міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, повідомила його директор Тетяна Горбоніс. Майстер-класи у нас будуть по виготовленню новорічно-різдвяних прикрас. Будуть дітки виготовляти такі маленькі сніговички, сніговички-закладочки такі. Крім того, вони зможуть оформити лист до Святого Миколая, який вони будуть писати. Оформити вони зможуть, бачите, ось такими ангеликами, які власноруч зроблять. Писати, це такі заготовки ми вже для них підготували. Ангелики вони самі будуть робити. І ще ось таких подібних, таких гарних миколайчиків. Тетяна Горбоніс показала і фотозону, яку готують для учасників акції. Ось, власне, на відео ви бачите її. До її виготовлення долучаються самі ж діти, які прийдуть на захід. Тетяна Горбоніс розповідає, що на проведення акції з міського бюджету Тернополя виділили 7 тисяч гривень. За її словами, майстер-класи проводитимуть соціальні працівники, директор Тернопільського міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді і волонтери, студенти Тернопільського педуніверситету. Працівники центру соціальних служб очікують, що у заході, який щороку участь візьмуть близько 200 дітей, захід відбудеться 10-й рік поспіль. Акцію проведуть до Міжнародного дня людей з інвалідністю, який відзначають 3 грудня із 1992 року. І далі про спорт. Круті ігри замість уроків фізкультури відбулися у Тернопільській школі номер 3. Це всеукраїнський спортивний проєкт. В естафетах із бігу та стрибків змагалися учні та вчителі. Це 17 педагогів і 40 учнів. За словами вчителя фізкультури Любомира Бенцела, захід організували до 80-річчя школи. Це спортивний зал 3-ї школи. Тут учасники крутих ігор поділились на команди вчителів та учнів. Перед початком змагань роблять розминку. Суддя змагань – учитель фізкультури Любомир Бенцал. За його словами, організували круті ігри, щоб змінити підхід до уроків фізкультури у школі. Замінити урок фізкультури, він є вже такий заїжджений. Це є щось нове, що замінити урок фізкультури рухливими іграми для дітей. Все взято з програми, навчальної програми, але воно просто використовується як гра. Це є гра, ну, але в кожній грі я повинен бути переможець. Ну, на сьогодні свято. Загалом переможця не буде, бо перемагає дружба. Учениця 5 класу Софія Бобровська проходить естафету з м'ячем. В тому, що нам дають великий м'яч, і нам треба перекочувати через фішки, щоб не зачерпнути її. І правильно потрібно було передати, бо це також буде рахуватися помилкою. Вчителька французької мови Катерина Сагайдак у таких змаганнях бере участь вперше. Змагання спортивні, які допомагають згуртовувати нам дітей. Чесно кажучи, беру в перший раз участь в таких змаганнях. Важко, без тренування важко. Вже я переважно з дітками своїми ходжу до них на уроки, але ми граємо баскетбол. А такого плану змагання ми ще не мали, тому без тренування це не так легко. Сьогодні п'ятниця, спортивний день, і вчителів запросили взяти участь, підтримати цей день, позмагатися разом з дітьми. І, як бачимо, це виходить нас цікаво, позитивно. Учасник команди старшокласників Андрій Гелюх розповідає, чому бере участь в крутих іграх. Тому що я люблю спорт з дитинства, це мені дуже подобається. Ну і була нагода пропустити пару уроків. В команді зібрані самі кращі спортсмени в нашому класі, ну і думаю, зі школи теж. Марія Котенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Спортивний проєкт «Круті ігри» у 2018 році організували Комітет з фізичного виховання і спорту Міністерства освіти і науки України та Українська федерація учнівського спорту, щоб зробити уроки фізкультури сучасними і цікавими, розповів Любомир Бенцал.
На цьому у мене все. Більше дивіться у наступному випуску новин о 17-й годині. До цього інформацію про події в області шукайте на нашому сайті, а також Facebook-сторінці UA Тернопіль. Залишайтеся із Суспільним.